Найщасливішим моментом в житті кожної родини є поява немовляти. 9 місяців майбутні мама і тато готуються до відповідального моменту. Особливо непросто у цей період жінкам. Вони як ніколи хочуть відчувати турботу, ніжність, любов від коханої людини. Згідно статистики, під час пологів більшість жінок хотіли б бачити поряд рідну людину. Як правило, чоловіка, який в такий відповідальний момент додасть сил і впевненості. Як стверджують лікарі, в партнерських пологах є багато плюсів. Як правило, партнер, он же помощник, оказывает благотворное моральное воздействие на женщину. То есть женщина рожает в умиротворенной, спокойной, близкой к домашней обстановке. Доказано, что мужчина, который принимает участие в родах, у него моментально открывается отцовский инстинкт. То есть это большой плюс в дальнейшем воспитании ребенка и дальнейшей семейной жизни. Во время партнерских родов оказывается не только моральное воздействие на женщину, но помощник может помочь ей физически. Каким же образом? Да каким угодно. Погладить ее по ручке, сделать между схватками какой-то определенный расслабляющий массаж, дышать вместе глаза в глаза и так далее. Ну, то есть создавать максимально комфортные условия в родах. И, что немаловажно, при проведении партнерских родов все-таки при присутствии помощника медперсонал будет более корректен к женщине, чем при обычных родах. У багатьох пар після спільних пологів відносини стають більш близькими і ніжними. Чоловік, спостерігаючи, як важко доводиться його дружині під час пологів, у подальшому ставиться до неї з більшою турботою і розумінням. Але в партнерських пологах є й свої мінуси. Бувають випадки, коли чоловік настільки психологічно травмований даним дієм, що медперсоналу, навіть бояться вони віда крові, що медперсоналу приходиться оказувати допомогу не тільки жінці, але й займатися її партнером в родах. Тому потрібно бути підготовленим до цього і знати хоча б ази, аспекти, що ж таке роди, як же вони відбуваються. Слідуючий отрицательний, так можна сказати, момент. Дискомфорт може испытывать і жінка в родах. Немножко у нас другое воспитание, более пуританское воспитание. Женщине она испытывает какой-то стыд и так далее. То есть, и вот это тоже говорит о том, что надо заблаговременно прочитать специальную литературу, посетить курсы подготовки семейной пары к родам. Отже, якщо ви все ж таки вирішили народжувати з чоловіком, то замислюватись про спільні пологи слід ще на початку вагітності. Валентина і Володимир Кривокі чекають на другу дитину. Вперше вони стали батьками 5 років тому. У них народилася дівчинка Настя. Через 2 місяці чекають вже на хлопчика. Сьогодні пара готується до партнерських пологів. І поряд у відповідальний момент Валентина хоче бачити чоловіка. Хочеться підтримки такої рідної. Лікарі – це, звичайно, добре, там все, але хочеться такої близької підтримки. А перші пологи як проходили? З чоловіком чи без? Проходили без чоловіка, і тому я з цього зробила висновок, що потрібно з чоловіком. А як чоловік, Володимир, як ви ставитесь до пологів? Взагалі, це відповідально, напевно, що і страшновато. Він трохи боїться просто, ну, нічого страшного. Ми проходили курси і ми готові. Будемо пробувати. Отже, наскільки майбутній тато буде брати участь у пологах, кожна пара вирішує для себе сама. Головне, щоб малюк народився здоровим та ріс у щасливій та люблячій сім'ї.